Підбиваємо інформаційні підсумки понеділка. У студії Оксана Гудсайт. 20-та година понеділка, час підсумків. 22 січня, очима журналістів «Фактів ICTV» та «Вікон СТБ». І сьогодні в нашому випуску ви побачите. Пряме включення з лінії фронту. Чим ми в тилу можемо допомогти тим, хто захищає країну на нулі? Росіяни беруть на озброєння новітні безпілотники. Що в них змінилося і як це вплине на роботу нашої ППО? Візит прем'єр-міністра Польщі до Києва. Які підсумки і про що домовилися? Росіяни намагаються просувати свою пропаганду в Європу через так звану свою культуру. Чи розуміє Захід небезпеку? Зустріч російського полоненого з українською сім'єю, яку він покинув 30 років тому. 10-та річниця загибелі перших трьох героїв Небесної Сотні. Ми згадаємо ті буремні часи. Згорів живцем в автомобілі. По обіді росіяни зі ствольної артилерії обстріляли Куп'янськ на Харківщині. Один із двох снарядів влучив в автівку, за кермом якої був місцевий житель. Він загинув на місці. Автівка згоріла вщент. Другий снаряд влучив у житловий будинок. Двоповерхівка пошкоджена, під вікнами квартир залишилася вирва. В сусідніх будинках та магазині повибивало шибки. Ще один місцевий житель зазнав різаних ран спини, тулуба та передпліччя. Йому надали медичну допомогу. Про це повідомляє начальник слідчого управління Нацполіції Харківщини Сергій Болвінов. Тепер про ситуацію на передовій. На Сіверському та Бахмутському напрямках вкрай напружено. Противник штурмує, інтенсивно застосовує артилерію, міномети і ударні дрони. Про це заявив командувач сухопутних військ Олександр Сирський, який відвідав бригади на цих двох напрямках на Донеччині. Більше про те, що відбувається на східній ділянці фронту, нам розповість Костянтин Мельником. Він також зараз перебуває на Донеччині. Костю, я тебе вітаю і тобі слово. Вітаю, Оксано. Російські війська не припиняють тероризувати мирне населення Донеччини. Унаслідок ранкового обстрілу Краматорська загинув 49-річний місцевий житель. Також поранення дістала його 31-річна донька. Про це повідомляють в облвійськадміністрації. Відомо, що на момент атаки вони пересувалися однією з вулиць міста у власній автівці. Також під вечір стало відомо про другого пораненого і також про те, що росіяни вдарили іскандером по місту. Окрім того, двох цивільних жителів регіону окупаційні війська вбили напередодні, ще чотирьох поранили. Бачимо, що в області не залишилось відносно безпечних місць, навіть якщо відстань до власне лінії фронту достатньо велика. По напрямках Авдіївка, її вже третій місяць окупанти активно намагаються захопити. Хоч це й не просто, українські захисники стримують ворога та завдають йому чималих втрат. Згідно з даними аналітиків Орікс, росіяни втрачають на цій ділянці в десятеро більше військової техніки, аніж ЗСУ. Окрім Авдіївки, палає й Бахмутський напрямок. Вороже військо по кілька разів на день намагається штурмувати Богданівку, Андріївку, Кліщіївку. Зараз головна задача наших військових тут – це оборона, тобто не дати противнику просунутися уперед. І ось що про атаки росіян на Кліщіївку розповідають воїни 80-ї окремої десантно-штурмової Галицької бригади. Прошу послухати. Вони працюють танком будь-почому. В них великі запаси. Вони, міномет працює постійно. Всім працюють любими видами озброєння. Ми зупиняємо, вдається, відбиваємо, самі штурмуємо. Поспілкуватися з Олегом, а саме так звуть цього бійця, нам вдалося фактично після виходу його десантно-штурмової роти з Кліщіївки. Більше про це та про ситуацію на цій ділянці фронту розповімо за мить у нашому сюжеті. А зараз традиційно хочу закликати наших глядачів підтримати бійців, про яких ми розповідаємо. Нині ці десантники відкрили черговий збір на засоби радіоелектронної боротьби, адже хлопці зовсім скоро повернуться знов на передові позиції, а ці прилади дійсно рятують життя особового складу. Тож реквізити цього збору зараз з'являться на ваших екранах і прошу сюжет. Зустрітися з одним з підрозділів нам вдається чи не одразу після виходу з бойового чергування у Кліщіївці. Тяжкий від'їзд.
під'їзд, не дають відійти нам. Сашко у цій десантно-штурмовій роті відповідає за евакуацію. Ситуація на ділянці, за яку вони відповідають, така, що рятувати поранених побратимів доводиться в прямому сенсі на руках і під безперервну канонаду ворожих обстрілів. Виносимо на носилках. Якщо поранення було зранку, може таке бути, що ми до вечора не можемо до нього підійти. Хлопці мусять себе захистити, його прикрити. Коли ситуація дозволить, починається найважче – евакуація. Саме гірше, напевно, це скиди. Це скид просто на 300-го може впасти і 4 еваку зразу мінус. Розпочався п'ятий місяць, відколи окупанти намагаються повернути Кліщіївку під свій контроль. Там стратегічного навіть і нема нічого такого, а противник працює всіма засобами, що в них є. Це і танки, артилерія, все працює. Росіяни штурмують це село по кілька разів на день. Часто змінюють тактику. Українські захисники в обороні. Єдине, що залишається незмінним, ворог геть не шкодує свій особовий склад. Людей посилають на смерть просто під кулі українських захисників. У мене було таке, що раз четверо зайшло, раз троє. І по рації з дрона передали, що до вас лізуть. То, в принципі, відбили без проблем. Рашисти намагаються просуватися по кілька осіб. Коли вдається накопичити достатньо людей для штурму, атакують. В нас було десь 150 метрів, 100 метрів. Йшли тихо дуже, їх замітили. Ми їм так накидали нормально, то двох ми забили, а один втік. Та найбільша небезпека тут не м'ясні штурми і навіть не артилерія чи міномети. Не бояться взагалі нічого. Вони своїми мавіками літають, в них наче їх мільйони. Тож нині, аби убезпечити себе, бійці 80-ї окремої десантно-штурмової Галицької бригади відкрили збір на засоби радіоелектронного захисту. Потрібні антидронові рушниці, тому що дуже багато в них мавіків зі скидами. Ми то піввішки глушимо, у нас є коробочки спеціальні, а от мавіки вони не глушать, і треба ж побільше нам глушити. Допомогти з цим десантникам можна за допомогою реквізитів на екрані. Армійці дуже сподіваються, що за час, поки вони будуть на відновленні, необхідну суму, а це понад 2 мільйони гривень, вдасться зібрати, бо за кілька тижнів вони знову повернуться до пекла. І знову ціною власного життя вибиватимуть окупантів з рідної землі. Саме головне, у нас є за що воювати. Ми боремося за наших рідних, за нашу країну, за наші сім'ї, за наших друзів, побратимів. А вони, я не знаю, за що. З Донецької області Костянтин Мельников, Дмитро Матвієнко, Юрій Остапчук. Факти ICTV. Єдині новини. Більш детально про ще одну гарячу ділянку фронту – Авдіївку. Ми зараз поговоримо з Сергієм Цихоцьким, офіцером 59-ї мотопіхотної бригади Збройних сил України імені Якова Гандзюка. Пане Сергію, я вас вітаю. Інститут вивчення Добрий вечір. Інститут вивчення війни зафіксував просування російських військ вулицями Авдіївки, а саме на півдні та південному заході міста. Це відповідає дійсності? Дійсно російські війська в Авдіївці? Чи вони як зайшли, в принципі, так і вийшли? Ну, ви правильно сказали. Самі задали питання, самі на нього відповіли. Як зайшли, так і вийшли. Ну, хто зміг вийти? В таких випадках я з повагою ставлюсь до інститутів, до експертів і так далі, але ми як військові рекомендуємо всім слухати офіційні зведення Генерального штабу. І це буде саме правильне рішення, яке в цій ситуації можна порекомендувати. Добре, скажіть тоді, пане Сергію, чи є загроза оточення наших військ в Авдіївці і чи розглядається взагалі варіант виходу наших військ з міста? Ні, ні разу такого ще не було, нічого ні на якому рівні такі питання не обсуждались і не обговорювались. От всі позиції тримаються зліва і справа, гідно, позиції укріплюються, робляться нові паски для ворога. Тому, бачите, за такий короткий проміжок часу на цьому напрямку було знищено дуже велика кількість, да, яка там на сьогодні можна вимірювати десь приблизно 14 тисяч чоловік, ну, живої сили знищено окупантів. Тільки на Авдіївському напрямку за 4 місяці. Мабуть, я вже казав це раніше, що це та кількість, яка була знищена за 10 років афганській війні всього Радянського Союзу. А тут тільки на одній ділянці. Дякуємо вам. Це добра новина. Як то кажуть, ми дякуємо вам, дякуємо нашим Збройним силам. І хочу нагадати нашим глядачам, що з нами на зв'язку був Сергій Цихоцький, офіцер 59-ї мотопіхотної бригади Збройних сил України, розповів про ситуацію в Авдіївці.
Російська окупаційна армія може взяти на озброєння нову іранську розробку – реактивні шахеди. Нещодавно у мережі з'явилися фото уламків збитого дрона. Експерти кажуть, це оновлена версія шахеда з реактивним двигуном. Що відрізняє звичайний шахед від реактивного? Швидкість. Нова версія безпілотника може набирати і 500 кілометрів на годину. Звук у нього вже не мопеда, а літака, та й збити його кулеметом навряд чи вдасться. Як будемо протидіяти і які ще оновлення безпілотників готують окупанти? Орест Дрималовський спілкувався з експертами. Українські воїни ППО у січні збили реактивний шахед. Про це днями написав військовий експерт і діючий військовослужбовець Сергій Флеш і опублікував фото уламків, які на це вказують. Утім, у повітряних силах цієї інформації так і не підтвердили. Перше шахет з реактивним двигуном представили на виставці у Тегерані наприкінці минулого року. Основна його перевага – швидкість. Шахет 238 відрізняється, наприклад, від шахет 136, що саме швидкістю, тим, що вона може пересуватися з максимальною швидкістю в повітрі 500 км на годину. Це значно більше, ніж шахет 136, швидкість якого крейсерська та максимальна – це 150-180 км на годину. Шахет, по суті, стає такою собі крилатою ракетою, каже експерт з озброєнь Олег Катков. І збивати його з кулемета тепер не вдасться. Так, звісно, це ускладнює його збиття такими мобільними групами, на озброєнні яких є лише кулемет. Тому що, дійсно, він пролітає ту саму зону ураження втричі швидше. Утім, реактивний двигун має більше теплове випромінювання, отже, більш помітний для воїнів ППО. І якщо мобільній групі навряд чи вдасться збити такий дрон стрілецькою зброєю, то реактивну ціль точно захопить переносний зенітно-ракетний комплекс, як-от ОСА, Ігла чи Стінгер. Мінус – це те, що реактивний двигун, він споживає набагато більше палива. Отже, відстань польоту фактично зменшується у таких дронів камікадзе. Щоб збільшити відстань польоту, необхідно вносити якісь зміни в саму конструкцію, архітектуру цього дрону. В першу чергу, за рахунок зменшення бойової частини, можна збільшувати паливний бак. Але тоді буде загальна потужність дрону значно менша. Ще один мінус швидкісного шахеда – його ціна. Якщо перша версія з двигуном від мопеда обходиться агресору у 20-40 тисяч доларів, то реактивний двигун підвищує вартість у 5 разів щонайменше. Тож масове застосування таких безпілотників, кажуть експерти, навряд чи доцільне. Сказати, що це якийсь геймчейнджер, що це якась абсолютно ноу-хау, все та інше, сумнівно. А що точно стало переломним як для України, так і для окупантів, це ударні дрони тактичного рівня, тобто ті, що застосовують на полі бою. Супротивник почав застосовувати доволі активно дрони з тепловізійним баченням типу FPV протягом останніх 1,5-2 місяців. Зараз ще активніше. Сергій Стерненко – найбільший недержавний постачальник FPV-дронів для українського війська. Волонтер каже, росіяни не тільки переймають досвід українців, закуповують щоразу більше ударних дронів, але й виходять на новий рівень. Їхні FPV працюють тепер ще й вночі. І українці мають відповідати, нам теж потрібні дрони з тепловізійними камерами. Їх вже закуповують і виробляють, але проблема – вони дорожчі. Вони у нас застосовуються, принаймні, з наших поставок вже місяці три, але поки що, на жаль, не масово, тому що це не так просто організувати. Уся фронтова логістика здійснюється затемно, і вполювати ціль, особливо рухому, може тільки FPV-дрон з тепловізійною камерою. Що є зрушення, у тому числі й на державному рівні, підтверджує Юрій Федоренко, командир роти безпілотників 92-ї бригади імені Івана Сірка. І є ще багато різних в перспективі, які відбудуться в цьому році, найближчий час, видозмінень FPV-дронів, які зроблять їх ще більш ефективними, про яких ми гучно в ефірі говорити не будемо, але вже наша держава і наш розум український цим займається. Ще одна загроза з російського боку – FPV-дрони з автонаведенням. Мається на увазі, коли коптер заходить на ціль, він захоплює її і автоматично вже без участі пілота доходить і вражає. Це є дуже важливим, тому що коли ти по радіогоризонту заходиш на ціль, в тебе відпадає зв'язок по більшій частині. І там вражається ціль, переважно за рахунок майстерності пілотів.
А з автозахопленням ціле це питання буде вирішити набагато легше. Перевага українців, каже Сергій Стерненко, у досвіді застосування. В Україні більше досвідчених пілотів, краща інфраструктура підготовки. Ударні FPV стали одним з найважливіших озброєнь у війні нового часу. І першими, хто їх застосував на полі бою – українці. Зокрема, воїни підрозділу «Сігнум» 93-ї бригади «Холодний Яр». І зараз на знищення супротивника частка дронів камікадзе припадає приблизно 70-80%. Масштабувати виробництво, розвивати навчальні центри, створювати підрозділи безпілотників при кожному батальйоні. І головне – не програти росіянам у технологіях. Україні потрібно ще більше FPV-дронів, як денних, нічних, так і з автонаведенням, кажуть і волонтери, і військові. Від цього залежить життя української піхоти в окопах. Бо російська техніка буде палати ще задовго до того, як вийде на рубіж атаки. Там, де росіянин не може піти на штурм, там не буде втрат серед наших військових. Ораз Дремоловський, Максим Костенко, програма «Вікна СТБ», марафон «Єдині новини». Польща підтримає швидкий вступ України до Євросоюзу та приєдналася до декларації групи семи про гарантії безпеки для України. Про це заявив польський прем'єр Дональд Туск. Він сьогодні символічно в День Соборності приїхав з візитом до Києва. Туск провів переговори з українським колегою Денисом Шмигалем і президентом Володимиром Зеленським, з яким, зокрема, обговорили можливість спільного виробництва зброї. Подробиці візиту розкаже Олександр Мужичук. Прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск вперше, відколи очолив уряд у грудні минулого року, приїхав до України. Це не могла бути інша столиця. Це мав бути Київ. Перша столиця, яку я відвідую після виборів у Польщі. Вся Україна і ви, пане президенте, боретеся за безпеку всього вільного світу. Добре було б, щоб всі політичні лідери, всі народи світу зрозуміли, що це не лише порожні слова, що тут в Україні вирішується доля вільного світу. Польський народ, польська держава – це один з найбільших наших помічників. І я хочу зараз у присутності пана прем'єр-міністра Польщі подякувати нашому сусіду, народу, який підтримав нас. І багато в чому завдяки підтримці Польщі нам, українцям, вдалося вистояти. Володимир Зеленський повідомив, що Варшава передасть Києву новий пакет озброєнь. Крім того, сторони обговорили можливості майбутнього спільного виробництва зброї та конфліктні питання щодо імпорту української сільгоспродукції і пільг українським перевізникам. Туск заявив, Польща призначить уповноваженого з відновлення України, а також засудив тих, хто у питанні російсько-української війни намагається зберігати нейтралітет. Хтось колись сказав, що найтемніше місце в пеклі зарезервовано для тих, хто вдає з себе нейтрального в часи морального конфлікту. Сьогодні кожен у вільному світі, хто так робить, хто зберігає однакову дистанцію між Україною та Росією, заслуговує на найтемніше місце в політичному пеклі. Новий старий прем'єр Польщі та колишній голова Європейської ради Дональд Туск має довготривалу історію хороших відносин із Україною і завжди повністю підтримував її євроатлантичні прагнення. Ми порозумілися з паном президентом у справі ролі Польщі, яка буде намагатися допомогти у всіх аспектах процесу щодо вступу України до ЄС, щоб її повне членство в Євросоюзі швидко реалізувалось. Ми будемо також співпрацювати у всіх форматах. Тому я повідомив пана президента, що Польща приєдналася до декларації групи семи, декларації, яка була сформована на саміті НАТО у Вільнюсі, мета якої – мобілізувати демократичні країни на підтримку України. Вже після повномасштабного вторгнення Росії в Україну Туск використовував старі контакти для того, щоб активізувати допомогу Києву з боку європейських країн та критикував Захід за надто пасивну позицію щодо конфлікту. Це саме тут, в Україні, пролягає світовий фронт між добром і злом. Коли ми говоримо про напад Росії на Україну, ми можемо твердити, що бачимо чорно-білу ситуацію. Немає місця будь-якій симетрії. Тут ніхто не має права, хто має очі, вуха, серце, хто чесний. Ніхто не може вдавати, що не бачить, що в Україні добро бореться зі злом. Останнім часом відносини між Польщею та Україною переживали охолодження, що зовсім нещодавно символом українсько-польських стосунків був заблокований кордон. Туск оголосив розв'язання цієї проблеми одним з пріоритетних завдань уряду. І на початку січня зумів домовитися з фермерами та далекобійниками, які блокували рух вантажівок до України. Варшава заявила, готова на компроміси в інтересах перевізників, натомість далекобійники кажуть, що дадуть польській владі час до 1 березня.
В Польщі різні емоції, є різні політичні конфлікти. Це ж демократія. Нещодавно були дуже емоційні вибори. Але в одній справі в Польщі ніхто не має сумнівів. Треба всіма доступними засобами підтримати Україну у її боротьбі з Росією. Ми зберігаємо свободу лише тоді, коли захищаємо її разом. І дуже важливо це пам'ятати і говорити саме зараз, у час, коли у Польщі, Литві, Україні та у Білорусі згадують січневе повстання 161 рік тому. І, до речі, саме тоді і набуло поширення гасло «За нашу і вашу свободу», яке актуально і досі. За словами Туска, від результатів протистояння України з Росією напряму залежить безпека Польщі та польського народу, тому Варшава всіма силами допомагатиме Києву у справі перемоги над агресором. Олександр Мужичук, програма «Вікна СТБ», єдині новини. Україна сьогодні відзначає День Соборності. Рівно 105 років тому на Софійській площі у Києві було проголошено акт злуки Української Народної Республіки та Західноукраїнської Народної Республіки. Цей документ об'єднав українські землі по обидва береги Дніпра в єдину державу. Президент Володимир Зеленський у своєму привітанні українцям зауважив, що аби здобути власну державність, треба боротися, а щоб її вберегти, потрібно єднатись. Та зазначив, 24 лютого 2022 року український народ довів, що соборність та самостійність нашої держави для нас справжні, а не декларативні цінності. Адже на повномасштабну агресію ворога український народ відповів повномасштабною єдністю. Коли всі українці тримаються за руки, вони не піднімуть їх догори, аби здатись. Боремось всі. І сьогодні це стосується не тільки обох берегів Дніпра. Сьогодні соборність українців охоплює обидві півкулі землі, у кожному куточку якої 24 лютого пролунало. Я українець. I'm Ukrainian. Пролунало на всіх континентах, де живуть наші люди, ті, хто з початком повномасштабної війни, незалежно від місця проживання, народження, паспорту, ствердно сказали «Я українець». Довели справами. Наша багатомільйонна діаспора, наші лобісти інтересів України в усьому світі. У 105-ту річницю проголошення акту злуки Володимир Зеленський доручив Кабміну розробити план дій для збереження національної ідентичності українців в Росії. В ньому має йтися про те, як зібрати факти та свідчення про злочини проти етнічних українців, які проживають або проживали на території Росії. Голова держави підписав указ про історичне населення українцями території Російської Федерації. Згідно з документом, такими землями є Кубань, Стародубщина, Північна та Східна Слобожанщина. В указі зазначено, що впродовж століть Росія систематично знищувала національну ідентичність та пригноблювала українців, порушуючи їхні права. На Банковій наголошують, що РФ має дотримуватися міжнародних зобов'язань та надати етнічним українцям право навчатися українською мовою та вільно її використовувати. Також Володимир Зеленський повідомив, що подає до Верховної Ради законопроект для запровадження інституту множинного громадянства в Україні. Це дозволить мати українське громадянство етнічним українцям та їхнім нащадкам з різних країн світу. Я українка. Я українець. Я українка. Україна соборна. Українці єдині. У всьому світі. Ми разом! Ми разом! Ми українці! Роздерті між імперіями на історичних землях, українці завжди вірили в об'єднання заради соборної суверенної держави з історичним центром в Києві. Підписання 105 років тому актів злуки між Надніпрянською та Західною Україною – це перша з часів гетьмана Мазепи відкрита заява про власну державність. Єдина країна тоді постала в полум'ї війни з загарбниками. В ній же і була втрачена з більшовицькою окупацією. Радянська влада намагалася брутальним насиллям стерти в українців саму думку про власну державу. А нині в Кремлі це продовжують робити вже під імперськими гаслами. Більше Інна Гуріненко.
Отам десь прилаштувалися, оце наша жінка закликала, давайте вже ставати. Пані Інна згадує, як 21 січня 1990 року тоді студентка-першокурсниця прийшла на акцію Народного руху «Живий ланцюг». І всі якось говорили, що буде ланцюг, буде ланцюг. Це ж рух тоді якраз організовував цей ланцюг. І ми зібралися, шкода, що в мене нема жодного фото з того ланцюга. Хоча я оце зараз думаю, мабуть, десь в архівах КДБ є фото всіх учасників ланцюга. Таких, як Інна, в ланцюг з Луки стали декілька мільйонів люду – від Франківська до Києва. За 71 рік ця акція вшанування акту з Луки була перша за час радянської окупації. Неймовірне враження перше, що навколо всі говорять українською. Бо Київ тоді був дуже зрусифікований, і на вулиці почути українську мову – це була насправді рідкість. Було таке шалене відчуття такого єднання. От, мабуть, таке відчуття єднання потім повторилося під час майданів. Схоже, свято єднання до того було один лише раз. Якраз 22 січня на Софійській площі 1919 року, коли урочисто проголосили про утворення Соборної держави. Бо не був один акт з Луки, було цілий ряд актів з Луки, які визначали юридичний характер об'єднання УНР і ЗУНР. Ось ці пожовклі від часу архівні документи часів УНР. Це є символи нашої державності. За радянського періоду вони перебували на секретному зберіганні. Після Першої світової війни Австро-Угорська імперія розпадається. Українці Галичини, Буковини і Закарпаття проголошують свою Західноукраїнську Народну Республіку. Та одразу на новостворену країну за Гарницькою війною йдуть поляки. На території ЗУНР прийшли мітинги, де просто в ультимативній формі населення вимагало від уряду ЗУНР негайно проголосити з Луку. Для перемовин про об'єднання делегація Західноукраїнської Народної Республіки прибуває у Фесті 30 листопада 1918 року. Перемовини з представниками директорії ведуть ось в такому штабному поїзді. І це, до речі, один з тих вагонів, які знайшли в Укрзалізниці понад 20 років тому за серійним номером. Знайшов той номер за старими світлинами пан Едуард. Пояснює, події тих днів точно відомі до дрібниць, бо всі учасники лишили спогади. Очолював делегацію міністр внутрішніх справ на той час Льонгін Цегельський. Допомагав йому Дмитро Левицький. Від УНР Винниченко, Швець та Андрієвський. Голова директорії і головний отаман військ УНР Симон Петлюра в цей час був на полі бою. Йшов на Київ. Там ще трималися вірні гетьману Скоропадському підрозділи. Не було спокійно в цей час. Більшовики, гетьман Скоропадський, який ще не здався. Щойно Петлюра прибув у Фастів, йому показали чернетку передступної угоди. Ознайомився з текстом, сказав негайно підписувати, без всяких зайвих обговорень. З Київщини делегація ЗУНР поверталася з ешелоном допомоги, потрібної у війні з поляками. Як вони самі писали, приїхали на двох вагонах, а уїхали майже на двох десятках. І коштами 10 мільйонів корон, і амуніції, продовольство, зброєю. Петлюра дав більше допомоги, чим обіцяв гетьман. Це вже було суто діло принципу. Уряд ЗУНР схвалює угоду про Злуку і пише, як тоді казали, до світлої директорії ось цього листа. Проголошує торжественне з'єднання з нинішнім днем Західноукраїнської Народної Республіки з Українською Народною Республікою в одну одноцільну суверенну Народну Республіку. 16 січня 1919 року. Станіслав. В цей час Петлюра вже увійшов у Київ. Об'єднання історичних українських земель директорія оповіщає універсалам. Видають його на полотні цупкого паперу, підписи чорнилом, сургучева печатка. Це універсал директорії Української Народної Республіки про проголошення Злуки. Однині воєдино зливається століттям одірвані одна від одної частини єдиної України – Західноукраїнська Народна Республіка, Галичина, Буковина і Угорська Україна, і Надніпрянська Велика Україна. Деколи звучать, що це об'єднання мало формальний характер, але це дійсно було серйозне об'єднання, фактично об'єднання територій, об'єднання української нації,
частин Російської імперії колишньої і частин колишньої Австро-Угорської імперії. Тому для нас це свято. Дату оголошення про соборність вибирали навмисне – 22 січня. Тоді це була перша річниця створення української держави. Українську Народну Республіку проголосила четвертим універсалом Центральна Рада на чолі з Грушевським. Це четвертий універсал. Говорить про війну, про необхідність боротьби за свою державу. Цим універсалом вперше з часів Мазепи українці на Дніпрянщині наважилися заявити про розрив з Росією, а об'єднання історичних земель в соборну і суверенну країну стало метою борців за державність на довгі роки аж до сьогодні у брутальній війні з російськими окупантами. Коли ми слухаємо риторику президента країни-агресора, який говорить, що це російські території, він фальшує історію. Це дуже важливо для нас усвідомлювати, що маємо традицію, таку державотворчу традицію, яка сягає періоду Української революції. Менше за два тижні до Києва увійшли більшовики, а за ними і далі неслося пекло війни і лилася кров по всій Україні, аж доки у 21-му поляки домовляться з росіянами за кордон, цього разу польсько-радянський. Акти злуки в радянській окупації засекретять, згадувати їх буде заборонено аж до останніх років Радянського Союзу. Інна Гуріненко, Євгеній Зозуля, Олексій Євченко, Вікна, СТБ, Марафон, Єдині новини. У Печерському суді Києва розпочалося обрання запобіжного заходу Роману Гринкевичу, якого затримали зранку в Одесі. Він є п'ятим підозрюваним у резонансній справі про закупівлю неякісного військового одягу для Збройних сил України. Працівники Державного бюро розслідувань проситимуть арештувати Романа Гринкевича на 2 місяці з альтернативою внесення застави у 500 000 гривень. Дозвіл на затримання Гринкевича-молодшого суд видав 19 січня. Відтоді він був у розшуку. Сьогодні о 7:00 ранку на підставі ухвали суду в Одесі затримано Романа Гринкевича, який ухилився від органів досудового розслідування. За оперативною інформацією, як сказав вже генеральний прокурор, він намагався вирішити питання про незаконний перетин державного кордону України, щоб у подальшому сховатися в однієї з європейських країн. Нагадаю, під вартою вже перебуває 4 фігурантів у справі про закупівлю неякісного військового одягу для української армії. Це батько затриманого сьогодні Романа Гринкевича та 3 його спільників. Фірми Гринкевича мали забезпечити одягом військових на понад 1,5 мільярда гривень. Утім, 6 контрактів не були виконані. Підприємства відвантажили товар на склади військових частин лише у невеликій кількості, але отримали державні кошти за повне виконання зобов'язань. За попередніми оцінками, це призвело до збитків бюджету на понад 1 мільярд гривень. Він без жодних докорів сумління взяв зброю до рук і пішов вбивати туди, де живе його колишня родина. Непересічна історія росіянина, що потрапив до українського полону. Колись, в 90-х, він обзавівся в Запоріжжі сім'єю. Втім, незабаром полишив дружину і маленьку доньку та повернувся в Росію. А коли та розв'язала повномасштабну війну, пішов воювати, аби погасити кредити. Цю свою історію 52-річний Ігор розповів контррозвідникам СБУ, які відшукали колишню дружину та дочку окупанта, з якими той не бачився більше 30 років. Першу їхню несподівану для полоненого зустріч бачили наші кореспонденти. Я служив тут, зустрів дівчинку і женився тут. І жив некоторе час тут, в місті Запоріжжі. Та сімейне життя було недовгим. На початку 90-х Ігор розлучається з дружиною, кидає дочку, що тільки навчиться ходити, та повертається у Росію. На війну проти України, каже, його змусив піти телевізор, точніше 2. Мені прислали платіжки за кредити. Мені їх було 2 кредити. Я брав 2 телевізора по кредиту. Заради грошей мешканець Орла підписує контракт та рушає нищити тут рідню, про яку, щоправда, довгі роки і не згадував. Жаліється, у бою зламав ногу, тому і опинився у полоні. Ти заблудився, якщо чесно. Він пішов, дитина не бачила батька. Це колишня дружина Ігоря Марія та його дочка Анастасія, з якими окупант не бачився по тому, як повернувся до Росії. Їх відшукали контррозвідники СБУ, коли дізналися, що полонений мав тут родину. Він служив в воїнській частині в Мелітополі.
А я вчилася в училище культури, дирижер-мейстер. Ми приїхали з концертом. Влюбилася, це 17 лет. Анастасія, яка не знала батька, навіть зверталась у телепрограму з розшуку людей. Потім, каже, від нього був єдиний телефонний дзвінок. У 2016 году, як перші мене його знайшли через бабушку, він позвонив. І все. Сказав, що я твій папа, як діла, в общем. Більше нічого такого. Більше не общались. Обидві кажуть, мають що йому сказати. Є що сказати, та спорчена життя мені. Прийшов убивати нас. Ой, це дуже неприємно, що він предатель. Ну, увидіться, звісно, хотілося б. І ось вона, перша їхня зустріч за понад 30 років. Для Ігоря вона стає цілковитою несподіванкою. Так, да, ви маємо. Так, да, глаза залишились. Ну, нос мой, да? Постарів, звісно. Окупант відверто ніяковіє. Подивись хоч на дитину. Ти ж полгода уїхав, її не бачив. Що, в нас прийшов убивати, так, да? На Україні. Оце твій батько. Ну, а чого ти пішов? Кредити, деньги. Та фіга заплатили, так? Да? Ні. Ні? А побивав багато? Я не стріляв. Ага. Марія допитує колишнього, чи той хоч раз згадав про рідню, як Росія пішла на Україну війною. Ти подумав, що, може бути, там нас убивають? Ракети за ракетами. Наші дома, а? В этом... Ти думав, або так ти не вспомнив, що там нет, дочка, об этом... що там я? Об нет? Этом я подумав. Подумав? Не хочу я більше цієї війни. Вона тупа і безполезна. Це ти так зрозумів, да? Марія показує Ігорю світлину з їхнього весілля. Анастасія – фото його онуків, яких той взагалі ніколи не бачив. А на прощання чоловік просить, бодай, потримати дочку за руку. Ой, капець. Стільки років. Після зустрічі жінки зізнаються, їм його шкода. І щасний чоловік. Бог йому собі. Із Ігорем нині працюють слідчі СБУ. З'ясовують, чи не причетний той до скоєння воєнних злочинів. Наразі Служба безпеки України перевіряє свідчення військовополоненого на предмет його причетності до скоєння воєнних злочинів на території нашої держави. У разі встановлення таких злочинів він буде нести відповідальність за статтею 438 Кримінального кодексу України, а це порушення законів та звичаїв війни. У залежності від виду злочину ця стаття передбачає покарання у виді позбавлення волі до 15 років або ж взагалі довічне ув'язнення. А сам Ігор певнить, мріє ще хоч раз побачитися із родиною, на яку пішов із війною. Воспомніть ту пустоту, яку я... нанес. Андрій Почтів, Артем Деженков, програма «ІК» на СТБ. Єдині новини. В одному з сіл Чернігівщини вночі згорів будинок затриманого декілька днів тому бізнесмена Ігоря Мазепи. Про факт пожежі, не називаючи власника, поінформувала поліція. Що будинок належав саме Мазепі, повідомила низка ЗМІ. За попереднім висновком правоохоронців, причиною займання стало порушення правил монтажу нагрівальних печей та димарів. Директор інвестиційної компанії «Конкорд Кепітал» Ігорю Мазепі ДБР закидає махінації з землями Київської ГЕС для будівництва котеджного містечка преміум-класу у Вишгородському районі на Київщині. Справа розпочата ще у 2014 році. Бізнесмена затримали декілька днів тому на українсько-польському кордоні. В офісі його компанії у цей час пройшли обшуки. Мазепі оголошено підозру за трьома статтями Кримінального кодексу. Крім нього, за цією справою затримано ще трьох осіб. Всім фігурантам загрожує до 12 років ув'язнення. Кілька днів тому суд постановив тримати Ігоря Мазепу під вартою з альтернативою внесення застави в розмірі 349 мільйонів гривень. Чому справу бізнесмена, який не є посадовцем, зацікавилось Державне бюро розслідувань, пояснив керівник ДБР. Насправді, дане провадження розслідує Державне бюро розслідувань з січня 2022 року. Нам передали розслідування за фактом заволодіння земель та гідротехнічних споруд на території Київської області, яке з 2014 року розслідувалось різними органами досудового розслідування. До схеми, у тому числі причетні посадовці Держгеокадастру та інші чиновники, які є суб'єктами Державного бюро розслідувань. Саме тому наш правоохоронний орган і займається розслідуванням цього провадження. Після затримання Ігоря Мазепи спілка підприємців України висловила занепокоєння ситуацією, зауваживши, що дії правоохоронців надто надмірні.
А в прес-службі компанії, яка належить бізнесмену, заявили, що затримання Ігоря Мазепи пов'язане з його позицією на захист бізнесу в Україні. У компанії цю справу назвали найбільшим ударом по інвестиційному ринку України за всю історію незалежності. Відомість людини не є індульгенцією від того, щоб будь-яка людина не була переслідувана, якщо є підстави і докази. Якщо підстави доказів немає, то для доброчесного бізнесу в нас немає питань. Якщо, наприклад, бізнес хоче використати якісь недоліки законодавства або якісь історичні ситуації, коли щось було колись, держава або органи місцевого самоврядування втратили своє право власності на те чи інше майно в незаконний спосіб. Хтось це відкуповує і хоче на цьому побудувати такий відмитий білий бізнес. Американські протези не підійшли, але йому беруться допомогти в Україні. Наша наступна історія про колишнього нацгвардійця Василя Зеленевича, який втратив на фронті обидві руки. Нині чоловік мріє про, здавалося б, банальне – взяти в руку ложку та самому поїсти. Він покладав великі сподівання на реабілітацію в Сполучених Штатах, та підібрані там протези виявилися нефункціональними і лише заважали. Зараз вирішити проблему Василя взялися українські фахівці. Однак через складність високих ампутацій втілити в життя мрію пораненого бійця стане в шалену суму – понад 200 тисяч євро. Далі Аліна Матвійчук. Та я нормально вже телефоном, я смски пишу, все повністю користуюсь. Василь показує, як вправно пальцями ніг йому дається перемикання відео, гортання новинної стрічки чи навіть друк смс-ок. Але тут же жартує, так було не одразу. Я спочатку пробував носом, але я зрозумів, що я через два тижні буду косоокий. Його енергійність відчувається навіть під час розмови. Василь сам будівельник, родом із Львівщини. Каже, дуже любить кататися горами на лижах, волейбол, настільний теніс та загалом активний відпочинок. Так було до лютого 22-го року. Просто так не міг сидіти вдома і чекати там, поки хтось буде там захищати, а не я. Він пішов добровольцем та, потрапивши до армії, каже, згодом був дещо розчарований. Все одно, що оця солдеп, я ще в армії існую, і вже би хотілося, щоб командири більше несли відповідальність за підлеглих. Нас так люди просто говорять, що русські – це не армія, і ми як воюємо, ми так з якогось там, як з лохами. Насправді це не так, там теж є професіонали, які знають, що вони роблять. Як нацгвардієць, він боронив Київщину, далі була Донеччина, село Спірне. Їхні позиції, згадує Василь, росіяни хотіли захопити символічно до 9 травня. 6 рано вранці почався ворожий штурм. До 9 ранку вже було багато поранених, один був вже мертвий. В 11-й, нас вже мало, в принципі, лишалося на позиції, і ми розуміли, що ми не стримуємо цей натиск. Допомога, яка йшла до нас, то так, по дорозі до нас їх трьохсотило. Тоді ж він і дістав поранення. Що прилетіло, не знає досі. Пошматувало руки та сильно контузило. Відкладали мені турнікети побратим. Такий класний був хлопець, 19 років. У мене була травма 6-го, а 7-го він вже був 200-й. Евакуація Василя тривала більше 12 годин. І ще на позиції чоловік зрозумів – лишиться без рук та не давав там собі падати духом. Дуже хочеться жити там. Там вже нема такого, що там. О, зараз течу, там без ніг, без рук, але жити хочеться. Думав про брата, сестер, племінників. Після ампутації обох кінцівок саме рідні стали його опорою. Брат Іван відтоді постійно з Василем. То в душ, туалет, це повністю, поїсти, на машині приїхати. Відчуття як маленької дитини, ти нічого не можеш сам. Одразу нагальним питанням постало протезування. По програмі лікування Василя зголосилися прийняти у США. Проте звідти чоловік приїхав із протезами, якими майже нічого не міг робити. Вони зробили, що воно тримається на вакууму. Коли вакуум пропадає, я вже ніби не можу, користуватися не можу. Дуже важко їх діти, це постійно хтось має бути біля мене. Наприклад, їсти. Якщо я можу, наприклад, взяти з тарілки, то я не можу донести до рота, тому що там немає ротатора, поворотного механізму кісті.
Василь пояснює, зробити поворотний механізм означало обтяжити і без того тяжкі протези на шлейках. Тому там це і не розглядали. Але із тими протезами, як показала практика, Василь не міг робити навіть прості буденні речі. Вони просто заважали. Тому почав шукати альтернативи і натрапив на український центр складного протезування. В даному випадку, наприклад, короткі кукси плеча дуже важко спротезувати традиційно. У центрі Василю запропонували остеоінтеграцію. Це коли частину протезу вживлюють просто у кістку. Часто це чи не єдине рішення при високих ампутаціях, кажуть лікарі. Він вставляється, вживляється із розрахунку того, що використовується внутрішній імплант, який дає потім можливість приєднати вже екзопротез. Слугує як продовження кістки, дозволяє максимально, і комфортно, і зручно пристосувати пацієнта для подальшого життя. Василь погодився і кілька днів тому успішно переніс операцію одразу на двох плечах. Буде наступний крок, зроблена таргетна м'язова реінновація. Це пластика нервів з підшивкою до м'язів, розгалудженням їх. А далі за допомогою спеціальної комп'ютерної програми у планах, так би мовити, навчити датчики щитувати м'язові сигнали Василя та керувати біонічною рукою. Нині у центрі так навчається четверо поранених бійців, які теж втратили кінцівки. Максим – один із них. Навчає програму з листопада. Це, коротше, як комп'ютерна гра, мультик, всі, в приятному шокі. Завдяки такому підходу протези більш чутливі навіть до доторків і мають широкий функціонал. Десь 6 місяців і він зможе навчити систему КОАП і керувати біонічною рукою. Що я ще молодий, ще півроку то таке. Почекаю. Мають бути класні протези, але вони дуже дорогі, там одна рука 130 тисяч євро. Обидві руки – щонайменше 220 тисяч євро. Це більше 9 мільйонів гривень. Щоб мені такі гроші не збирати, то село треба ціле продати. У центрі протезування очікують, що до 2 мільйонів гривень зможе компенсувати держава. Ще частину покриють приватні благодійники. Та сума все одно надто велика, тож волонтери оголосили збір, аби закрити усю вартість протезів для Василя. Долучитися до нього можете ви за QR-кодом чи номером картки, що бачите на екрані. Саме більше мрія – то, напевно, поїсти. Вже давно не їв сам. Не бути ні від кого залежним. І, звісно, повернутися на лижі і в гори. Та то для себе, а для усіх українців хотів передати. Щоб не забували, що зараз війна продовжується і багато хлопців гине і стають інвалідами. Люба допомога від кожної людини, вона дуже важлива. Сила у в'єднанні, так як було на початку. Аліна Матвійчук, Володимир Коваленко, програма «Вікна СТБ», єдині новини. Сьогодні 22 січня, 10-та річниця загибелі перших трьох героїв Небесної Сотні. В цей день, 2014-го, вбили Юрія Вербицького, Михайла Жизневського та Сергія Нігояна. Ситуація загострилася після зіткнень з силовиками на вулиці Грушевського. Кульмінація подій припала якраз на 19-22 січня. Тоді розпочалися вуличні бої, під час яких було поранено близько 200 осіб. Більше про ті буремні дні в нашому сюжеті. Марія Юц вдесяте прийшла на Європейську площу, аби вшанувати пам'ять свого брата Богдана Калиняка, одного із героїв Небесної Сотні. Пригадую з усміхом, яким він був товариським та щирим. Міг, каже, віддати останню сорочку своїм друзям. Так само чинив і з побратимами з Майдану. Він все віддавав. Він і купляв одяг для хлопців десятками, обув, тому що було мокро в ноги. Дуже був мороз 19-20 січня. Морозні дні були, і два рази його облили, були повністю водою. Він захворів на запалення легень і помер в лікарні. Богдан Калиняк увійшов до списку перших загиблих майданівців. Він не дожив до свого 53-го дня народження один день. Посмертно нагороджений орденом Золотої Зірки. Такою ж відзнакою нагородили й охоронця Майдану Сергія Нігояна. З його портретом прийшла на вшанування Світлана Терейковська. Каже, приходить щороку, адже дуже вразилася сміливістю цього хлопця. Я мимохід чула розмову з його мамою, як він дзвонив. І дуже прониклась. Він сказав такі слова, що Україна така красива, за нею варто боротися. Але декілька разів ще, пробігаючи мимо, коли він на чуті стояв, я його питала, як там мама, чи їздив він додому.
Але він говорив, ні, не вийшло, ще не поїхав, але я знала, що його там дуже чекають. І не дочекалися, що найстрашніше. Сергій мав вірменське походження, народився на Дніпропетровщині, мріяв стати актором. Він загинув вранці 22 січня від 3 вогнепальних поранень свинцевою картеччю в голову, шию і груди. Йому було всього 20. Неподалік у той день був і Костянтин Олійник. Грав на Сурмі для підняття духу. Чоловіка й досі називають Сурмачем Майдану. Пригадує, тоді усі разом вони боролися за єдину ідею. Основна ідея для нас – зупинити злочинців у владі. Основна ідея. Про євроінтеграцію це вже було друге питання. Пригадую, 19 січня почалося справжнє бойовище. Беркутівці стріляли по мітингувальниках гумовими кулями, кидали світлошумові гранати і пускали сльозогінний газ, били кийками до втрати свідомості. А потім почали обливати водою з водомета у 20-градусний мороз. Я тоді вийшов з Сурми, от почав отсюда, від цієї арки, від входу. И ко мне подошли ребята со щитами из сотни. Говорят, мы вас будем прикрывать, потому что вы с трубой открыты, вас сейчас уложат. И вот у меня они прикрывают этими щитами, и я вижу, как у одного из этих парней в глаз попадает эта полиэтиленовая пуля, глаз на снег падает. Он падает. Вже згодом Костянтин дізнався ім'я свого захисника. Це був львів'янин Юрій Вербицький. Після втрати ока чоловіка шпиталізували до Олександрівської лікарні, з якої його викрали разом з активістом Ігорем Луценком. 22 січня закатоване тіло Юрія Вербицького знайшли на околицях столиці у лісі. Юрій був науковцем. Зараз декілька його улюблених речей стали експонатами музею Революції Гідності. Він був науковцем, сейсмологом, досліджував сейсмічну активність землі. Другою частиною його таких життєвих захоплень, окрім сейсмології науки, це альпінізм. І в нас тут є трикон Юрія Вербицького. Поруч – жовто-блакитний стяг Михайла Жизневського. Саме з ним на плечах 25-річний білорус відбивався від атак беркутівців. А це речі ще одного активіста Володимира Чаплінського. Ось це щит, з яким він був на Майдані. Його особистий такий захист. Щит зроблений з кришки пральної машинки. Я дивлюся, що так, це таке? До кришки пральної машинки прив'язана там приварена ручка. В січні 2014-го отримав поранення коліна внаслідок вибуху світлошумової гранати, а 20 лютого загинув. Після різні, яку влаштував Беркут, надавав допомогу пораненим. Коли він схилився над одним з них, йому поцілила куля в шию. Сурмач Майдану Костянтин Олійник назавжди запам'ятав той день. І в лютому, особливо 20-го, коли за козацькою барикадою поклали десь 10 чи 11 тіл загиблих. І молодий хлопчик Кучерявий був, і сідовласий старик, 78-літній. От всі от укриті, знаєте, отак от. І люди підходять, смотрять, моляться, плачуть. А здесь, рядом, в 100 метрах, виходять із кабака київська молодіж, говорить, що ці майдануті опять здесь веселяться. І такий прошурок суспільства, який вважав Майдан зграйкою навіжених, справді був, певнить заступниця директора Музею Революції Гідності Ольга Сало. Втім, готуючи цю виставку, збираючи особисті речі героїв, усвідомила дуже важливу відмінність цих людей. Це були звичайні українці, своїми захопленнями, інтересами, недоліками. Різного ступеня освіченості, професії, рівня життя. Єдине, що їх об'єднувало – свідома громадянська позиція. До списку загиблих у ті запеклі січневі дні 2014-го увійшли також Олександр Бадера, Роман Сеник, Віктор Хом'як. Загалом Небесна Сотня налічує 107 імен українців, які прагнули жити у кращій Україні і заплатили за це власним життям. Це історична мить, якою пишаємось ми, і я переконана, будуть пишатись наступні покоління. Ніколи не шкодувати, пам'ятати про загиблих, вшановувати їх, але всі розуміють, що це все-таки перемога над диктатурою, над російською агресією, перемога над всім тим злом, яке нас би чекало, якщо б Революція Гідності не відбулася. Ксенія Павлишин, Євген Зозуля, Дмитро Климчук. Програма «Вікна СТБ», марафон «Єдині новини». В Італії скасували показ російського пропагандистського фільму «Свідок».
стрічку, що спростовує злочини росіян в Бучі, планували продемонструвати в лютому в одному з італійських міст. У програмі була також конференція за участі ідеолога «Руського міра» Дугіна і виставка про так звану відбудову знищеного росіянами Маріуполя. Та на такі російські плани відразу відреагувала українська діаспора. Українці на небайдужі італійці цими вихідними вийшли на демонстрацію. З чим пов'язана нова хвиля пропаганди в Італії? Які ще європейські країни опинилися під загрозою інформаційних російських атак? І що насправді росіяни приховують у своїх так званих культурних центрах по всій Європі? Поліна Спасенко з'ясовувала. Українські прапори на італійських вулицях – це Модена. Українці, які знайшли тут прихисток від війни, ті, хто давно живуть в Італії, з'їхалися з різних куточків країни протестувати проти російської пропаганди. Все почалося з цієї афіші. Виставку про так звану відбудову окупованого росіянами Маріуполя в Модені анонсували ще на початку січня. Одразу з'ясувалося, подібне планується в інших італійських містах. Зокрема, конференція за участі ідеолога «Руського міра» Дугіна та показ скандального фільму «Свідок», що бреше про злочини росіян у Бучі, звинувачуючи українських військових. Те, що останнім часом лякає більше за все, це коли я побачив презентацію фільму про Бучу, перекручену догори дригом. Джорджіо Провінціалі, італійський журналіст, який викриває російську брехню про Україну усі 10 років війни, починаючи з окупації Донбасу і Криму. Зелений чоловік, знаєш, окей. Його знайомство з Україною почалося з Алли, його коханої. Удвох вони об'їздили ледь не всю країну від фронту до найвіддаленіших точок тилу, куди війна вигнала переселенців. Зруйновані домівки після російських обстрілів, катівні, в яких окупанти знущалися над українцями, могили вбитих українських військових і цивільних. Вони хотіли побачити все. Коли деокупували Київщину, одразу поїхали до Бучі. Я дивився, я бачу. Хто був у Бучі, хто розмовляв з тими, хто пережив окупацію і російські звірства, не може мовчати. Коли зустрічаєш всіх цих людей, немає сумнівів, що там могли бути якісь манекени чи якась постановка, як стверджує Росія. Російська пропаганда в Італії зараз дуже потужна. Це нова хвиля і це лякає. Скандальну виставку про Маріуполь в Італії збиралася влаштувати така собі місцева культурна асоціація «Росія Емілія Романія». Вона відкрито підтримує російську агресію в Україні. Завітати на Захід мав російський консул. Приїхали, пофотографували Маріуполь, в якому полягла не одна тисяча мирних жителів. Культурний осередок, який знаходиться там, розповідає, що ні, це все було дійсно звільнення. І ми взагалі нічого поганого не хотіли. Ось подивіться Маріуполь, і не треба забувати, що в дуже багатьох країнах є політичні партії, які підтримують Путіна і його політику. За даними Українського центру протидії дезінформації РНБО, свої так звані культурні осередки Росія отримує більш як в 60 країнах світу. Відомо про понад 70 таких центрів, які курує Федеральне агентство Розпівробітництво. Культурні центри – це фактично резидентура російських спеціальних служб. Вони фінансуються і утримуються за рахунок російського бюджету. Основні завдання – це формування проросійського політичного лобі в країнах Європи, усіх без винятку. І як бачимо, в практично усіх країнах Європи присутні проросійські політичні партії, які, до речі, мають серйозні політичні успіхи. Давайте говорити про те, що на території Італії саме за підтримки цих російських культурних центрів діють представництва так званих ЛНР і ДНР. До останнього часу діяли. Дмитро Снігирьов розповідає, на поширення російського впливу за кордоном працює і російський фонд Горчакова. Організація позиціонує себе як неурядова, насправді ж її створив Путін за кілька років до окупації українського Донбасу. І Горчакова, і російських сотрудничців – це в першу чергу студентська молодь. У чому небезпека? Це організація і масових мітингів про антиукраїнських, відповідно проведення лекцій, зустрічей, виставок і все інше. Але основне це вербовка. Більше 200 громадян Італії ми зафіксували. Це ті найманці, які безпосередньо або без згоди української влади перебували на території України. Я можу сказати про те, що бачив. Тут в Україні Путін не виграє. На другому фронті інформаційному, на жаль, він потужний. В Україні в тилу і на фронті люди знають, хто ворог.
і борються з ними з великою сміливістю. Натомість на фронті інформації за кордоном дуже багато людей, які ще не знають, хто ворог. Після розголосу, що підняла українська діаспора в Модені, на підготовку пропагандистської виставки відреагувало посольство України в Італії та МЗС. Спершу скасували виставку, мерія Модени відкликала дозвіл на її проведення. Потім про відмову від заходу повідомив готель, що мав приймати конференцію з Дугіним. Після масового мітингу цими вихідними відмінили і демонстрацію скандального фільму. Ми це робимо дійсно на голому ентузіазмі тих людей, котрих це дуже сильно болить. Ця війна, і не тільки тих, котрі мають, наприклад, там родину в важких ситуаціях, чи мають родину, котрі воюють. Не вистачає підтримки саме від державних якихось структур. Тобто, щоб це було організовано якось на загальному, на більш ширшому рівні. З тим, скільки, яка велика кількість зараз українців в Європі, звичайно, це величезний ресурс просування українських інтересів, іміджу, відстоювання національних інтересів. І зараз Міністерство закордонних справ готує нову політику взаємодії з українством за кордоном. Ми очікуємо, що ближчим часом буде суттєво збільшена взаємодія дипломатичних установ і українців. Один з позитивних прикладів опору російському впливу – польський Гданськ. Тут російський культурний центр закрили, а на його місці відкрили український. Поліна Спасенко, Максим Костенко, програма «Вікна», СТБ, «Марафон», «Єдині новини». А зараз до вашої уваги вечірнє звернення президента України Володимира Зеленського. Бажаю здоров'я, шановні українці, українки. День Соборності України. Ще раз вітаю усіх зі святом і з тим, що наш народ, наша держава дійсно відчули, що таке потенціал Соборності і яку силу дає єдність. Єдність усього народу. Саме завдяки єдності Україна вистояла у цій війні і захищається від російської навали. Завдяки єдності не лише нашій, але й усіх в світі, хто зрозумів, що несе агресія Росії. Сьогодні в Україні саме у День Соборності прем'єр-міністр Польщі Туск. І це його перший візит в державу поза межами ЄС, поки що поза межами в Україну після призначення на посаду перший візит. Дуже продуктивний. Ми з паном прем'єр-міністром Туском сьогодні дуже змістовно говорили по усім питанням, які є між нашими державами, між Україною і Польщею та на рівні європейських інституцій. Оборона. Буде оборонний пакет від Польщі і на посилення наших позицій. Ми говорили про спільне виробництво зброї, про збільшення наших можливостей у використанні польської техніки та систем озброєнь. Звичайно, детально говорили про політичну взаємодію, про те, що усі проблеми між Україною і Польщею можемо вирішити між нами на рівні наших держав. Впевнений, що і критичні ситуації на кордоні, блокування, які відчутно послаблюють солідарність зараз, ми можемо вирішити. Можемо знайти прагматичні виходи з будь-яких критичних ситуацій. Вдячний Польщі за приєднання до декларації групи 7 щодо безпекових гарантій України. І починаємо роботу над двосторонньою безпековою угодою. Детально обговорили наш рух в Євросоюз, наші очікування від саміту НАТО цього року. Польща може допомогти, і, до речі, дуже важливо, що досвід Польщі та прем'єр-міністра Туска особисто досвід у відносинах з європейськими інституціями може значно посилити наші дії, наші рішення. Ми будемо використовувати. Домовились про формат. Хороша була сьогодні зустріч і розмова у Києво-Могилянській академії зі студентами і студентками наших університетів. Ми були разом з паном прем'єр-міністром Польщі. Я вдячний усім студентам, студенткам за увагу до цієї зустрічі та за глибокі питання. Відзначу кілька нарад за сьогодні. Перша, деталізуємо нашу подальшу роботу з партнерами на цей місяць, наступний до кінця лютого. Україна має бути і буде у порядку денному світу. Готуємо необхідні перемовини і документи. Друга нарада щодо російських активів, які заморожені в різних юрисдикціях та мають бути використані для захисту від російської агресії. Додаємо міцності нашій позиції. Позиції справедливості
І третє. Сьогодні урядовці зустрічалися з представниками українського бізнесу. Дискусія непроста, є серйозні питання, є дійсно складнощі. Я ознайомився з деталями, попросив зробити необхідні напрацювання, щоб всі складнощі між урядовцями, бізнесом, правоохоронцями були зняті. У кожного може бути свій погляд, так. Але у час війни ми всі маємо бути об'єднані одним завданням – міцністю України, силою нашого суспільства, нашої економіки. Усі напрацювання будуть представлені на РНБО. Я дякую всім, хто разом з Україною та в Україні. Я дякую кожному і кожній, хто зміцнює Україну, хто б'ється і працює заради нашої держави, нашого суспільства, наших людей, усіх українців. Слава Україні! Єднання нам і не лише в День Соборності. Я дякую вам за увагу, бажаю тихого і затишного вечора. Вірте в нашу перемогу, в наші Збройні Сили. Не забувайте донатити. І слава Україні! Підписуйтеся на наш канал, ставте лайки та залишайте коментарі, щоб допомогти нам донести важливу інформацію до більшої кількості глядачів.